12 травня, 1170-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цареградська. Доброго ранку. На захист здоров'я своїх дітей вийдуть сьогодні під стіни Київської мерії батьки хворих на рідкісне генетичне захворювання – незасвоювання білка. Держава виділяє таким дітям необхідні біологічні добавки. Без них у малюків починається враження нервової системи. В останні роки київські чиновники економлять на закупівлях цих препаратів, купуючи більш дешеві. Не всім дітям вони підходять. Тож сьогодні батьки зі своїми хворими дітьми планують прийти під КМДА на акцію протесту «Достукайся до мера». Більше у сюжеті наших журналістів о 17-й годині. Я, допустим, даю какую-то смесь и подмешивал ПАМ, а он не пьет и нет. И что мне, наказывать, бить его? Вот что мне с ним делать? Он просто не пьет эту смесь. Ему плохо, он все равно не пьет, потому что он ее не хочет. Тут даже не вопрос, насколько она хороша, тут еще вопрос, насколько хочет это пить ребенок. Потому что принудить его пить смесь, которую он не хочет, я не могу. Это рвота, тошнота, это плохое состояние. Для того, чтобы сохранить здоровье вот конкретно вот этого ребенка, ему нужно то, что ему подходит. Поэтому способ просто продать ему и отдать то, что они посчитали более выгодным для государства, это не способ охраны здоровья моего ребенка. Азовське море може перетворитися у Чорноморську затоку. Це може статися через будівництво мосту через Керченську протоку. Прокуратура Автономної Республіки Крим відкрила кримінальне провадження за порушення правил екологічної безпеки. Масштабні роботи можуть призвести до регіональної екологічної катастрофи. На сайті прокуратури зазначається, різка зміна хімічного складу води призведе до загибелі багатьох живих організмів, у тому числі дельфінів, які занесені до Червоної книги. До миру закликав Росію та Україну президент США Дональд Трамп. Після зустрічей в один день з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим і міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним американський президент опублікував колаж із фотографіями з цих зустрічей у Твіттер, долучивши хештег «Let's make peace». Помирімося. На україно-американській зустрічі обговорювали розвиток ситуації на Донбасі. До Клімкіна Трамп зустрічався з Сергієм Лавровим. Американський президент наголошував на відповідальності Росії щодо повного виконання мінських домовленостей. Стали відомі імена переможців другого півфіналу Євробачення-2017. Окрім них, завтра на сцену Євробачення вийдуть представники Франції, Німеччини, Італії, Іспанії і Великобританії як країн-організаторів конкурсу. І України як переможця минулорічного конкурсу. Хто з конкурсантів прийшов у фінал, знає Ельвіна Сейтбулаєва. Елон з Данії приїхав болювати за учасницю своєї країни Ганю Несен. Показує фотографії, які зробив на концерті. Розповідає, що подобається рок-музика і з нетерпінням чекає виступу української групи «Торвальди». На півфіналі був вражений виступом Джамали. Звичайно, я знаю Джамалу, і я її бачила під час півфіналу. Я дуже чекаю її новий хіт, який вона презентує на фіналі. Ірина та Володимир на квитки Євробачення витратили 1600 гривень. З собою взяли 3 дітей. Нам понравилась Белоруссия, потому что они пели на родном языке, и Румыния. Вот. А остальные, конечно, тоже прекрасно выступили, но, откровенно говоря, хочется, чтобы Евровидение было Євровидение і показувало культуру кожної країни. Саме головне, щоб пісні залишалися, а не так, що Євробачення залишилось, пісня пішла геть. Другий півфінал відкрили артисти музичного колективу GRT. Вони виступили разом з ведучими. Потім свою майстерність по черзі показали конкурсанти 18 країн. Представник Болгарії Крістіан Костова відзначився тим, що під час окупації співав в Криму. Тоді фіналіст першого сезону російського шоу «Голос» приймав участь в концерті на честь Дня захисту дітей в Кримському Артеку. Тоді йому було 14 років.
Вперше в історії Євробачення прозвучала пісня білоруською мовою. Група Navy Band з Мінська грає в стилі фольк-рок. На співачку з Македонії Яну Берчевську чекав несподіваний сюрприз в прямому ефірі Євробачення. За результатами голосування і оцінок журі фіналістами стали конкурсанти з Болгарії, Білорусі, Хорватії, Угорщини, Данії, Ізраїлю, Румунії, Норвегії, Нідерландів та Австрії. Стали відомі імена переможців другого півфіналу. 20 конкурсантів зустрінуться 13 травня. Представники країн Великої П'ятірки та країни-господарі музичного конкурсу автоматично увійшли до фіналу. Ільвіна Сидбулаєва, Едем Сідаліїв, Заман, АТР. Наразі це все. Далі в ефірі телеканалу АТР програма «Уян Халким Уян», у якій Гульсум Халілова і Лідія Полянська готові ділитися гарним настроєм та цікавою інформацією. До зустрічі в ефірі за годину. Залишайтеся з АТР.